Розписувати писанки перед Великоднем – традиція давня. Опанувати ремесло на майстер-клас до Полтави приїхали діти з усієї області. Серед них і учениця Зіньківської школи Інна Уньковська. Говорить, розмалювати яйце нелегко. Воно крутиться, кругле, вертиться, йому важко розмітити саме оці орнамент. Для писанок найчастіше беруть курячі яйця, але часто розписують качині, гусячі й страусині. Важливо, щоб на них не було плям, подряпин і тріщин. Майстрині кажуть, кожна риска чи цятка на писанці, як слово у книжці. Грабельки – то дощ, сосна – хороше самопочуття, зелений колір – вічність. Розфарбовують писанки з особливим настроєм. Потрібно робити з любов'ю, з чистим серцем, не бути злим, бути радісним, бажати людям добро, тоді все й вийде, і писаночка ніколи не розіб'ється. А от заслужена майстриня народної творчості України Наталія Свередюк вчить дітей робити великодні пташки. Гарне доповнення до святкового кошика. З одного боку, ми хочемо бути заможними і здоровими, з іншого боку, ми хочемо рости, устремлятися до гори, удосконалюватись духовно. І от пташки – це символ прагнення людини до духовного зростання. В саме великодні дні це для нас актуально. А ще містяни розглядали великодню виставку творчих робіт полтавських учнів, робили селфі з українськими козаками і насолоджувалися святом. Студенти політехнічного коледжу Петро та Артем зізнаються, що у костюмах дещо незручно, але задля хорошого настрою людей не проти і потерпіти. Дуже багато хотіли з нами сфотографуватися, і діти, і взрослі, і всі. Дуже цікаво, позитивно, ми всіх радували, добре. А навколо корпусного саду об'єднали у ланцюг більше тисячі рушників. Їх студенти педагогічного університету принесли з власних домівок. Загальна протяжність рушникової колони складала близько 2 кілометрів.